всі, хто зараз з нами, ви дивитесь новини у студії Анастасія Чучко. І у цьому випуску про таке. 4 тонни подарунків військовим операції об'єднаних сил і вихованцям сиротинців на Донеччині і Луганщині відправили тернопільські волонтери. Я туди їду з любов'ю, з душею, бо тому що я коли туди приїжджаю, там я бачу щирість, відвагу, доброту, вони нас чекають. Короткометражний комедійний детектив «Пакет» тернопільського режисера Максима Мельника презентували на форумі «Кінохвиля 2018». Це такий персонаж пустоголовий, я б сказав. Це все весь фільм побудований на стереотипах. У Тернополі стартував дводенний кубок випускників з футболу імені Зиновія Савицького. Цього року зібралося 10 команд. Вони розділені на 2 групи, по 5 команд. 4 тонни подарунків військовим операції об'єднаних сил учням першої школи у Попасні Луганської області і вихованцям сиротинців на Донеччині і Луганщини відправили тернопільські волонтери спільно із волонтерами із городка Хмельницької області. Серед подарунків – одяг, їжа, засоби особистої гігієни, маскувальні сітки, іграшки на ялинку, листи від дітей та іграшки для сиріт. Допомогу зібрали члени тернопільських осередків громадських організацій Українського козацтва, обласної організації «Спілка ветеранів Афганістану», волонтери Кременецького, Зборівського, Шумського районів Тернопільської області і Городоцького району Хмельницької області, повідомив волонтер, наказний отаман Тернопільського коша Українського козацтва Володимир Мусейко. Ці 3 упаковки із пряниками зібрали дітям у місті Попасно Луганської області учні Городоцького ліцею Хмельницької області. Їх привезли волонтери із городка Анатолій Ференс і Вілен Тупоровський. Допомога це збиралась в Городоцькому районі Хмельницької області в школах. 5 грудня був день волонтера, зібрались діти з шкіл, з вчителями, там такі самі активісти привезли їх в городок. Я їм розповів, чим ми займаємося, як їздимо до наших бійців, до наших хлопців. Вони виявили бажання, що хто що може, отак дітки назбирали, попривозили. Малюнки бійцям передали учні з Кіпчинської гімназії Городоцького району. Волонтер Вілен Топоровський каже, до волонтерської допомоги долучились учні 8 шкіл цього району. Для них цей малюнок, як, мабуть, є дом, краплина дому, сім'ї. Сусідів, знайомих знають, що вони не є залишені. Кожну білікоту, як уберіг, вони з ними, коли йдуть на якесь завдання, і прощаються, і приходять зі сльозами, на них дивляться. Спільно із волонтерами з Хмельниччини вирушає у рейд волонтер-наказний отаман тернопільського коша Українського козацтва Володимир Мосайко. Він каже, що зібрали 19 мішків із одягом, іграшками дітям-сиротам на схід студенти політехнічного університету та у школах Зборова. До нового року будемо їздити по передових позиціях. Також, ви бачите, багато є іграшок. Їх ми завеземо в дитячі будинки Слов'янська, Краматорська. Ми вже зв'язалися зі штабом Краматорська. Я туди їду з любов'ю, з душею, бо тому що я коли туди приїжджаю, там я бачу щирість, відвагу, доброту, вони нас чекають. Вирушили волонтери о 17-й годині. Дорога на схід триватиме добу. Богдан Буденчук, Василь Панчук, новини. Сьогодні демонтували один з кіосків, встановлених неподалік перехрестя вулиць Острозького і Шептицького. Керівник муніципальної інспекції Тернопільської міської ради Ігор Максимів розповів, у Тернополі продовжують демонтовувати малі архітектурні форми, встановлені самовільно і з порушенням норм земельного законодавства. Це перехрестя вулиць Острозького та Шептицького. Працівники управління муніципальної інспекції чекають приїзду спецтранспорту, з допомогою якого мають демонтувати та вивезти кіоск. Сьогодні ми проводимо демонтаж одної з тимчасових споруд відповідно до пункту 1 додатку до рішення виконавчого комітету. З 9-ї годинки розпочалися роботи по демонтажу. Відповідно, за цей час ми зняли дах тимчасової споруди та одну з стінок, яка була встановлена сандвіч панелі. Зараз ми чекаємо відповідну техніку, саме евакуатор-маніпулятор, для того, щоб погрузити тимчасову споруду і відвести її в місце подальшого зберігання.
Демонтаж споруди розпочали о 14:00. Цікавилися у водія автомобіля, на який завантажили конструкцію, куди везуть її на зберігання. Додому. Прокоментувати ситуацію ми попросили одного із співвласників кіоска. Спілкуватися на камеру він відмовився. Через 45 хвилин після початку демонтажу кіоск вивезли у невідомому напрямку. Сьогодні також завершили демонтаж літнього майданчика на вулиці Чорновола у Тернополі. За словами муніципального інспектора Ігоря Максимєва, господарі демонтували його власними силами. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. Як повідомив Ігор Максимєв, з початку цього року у Тернополі демонтували понад 150 малих архітектурних форм. Демонтажу підлягають ще 10 тимчасових споруд. Тим часом в Українському домі «Перемога» сьогодні відбувся прем'єрний показ фільму режисера Максима Мельника «Пакет», який зняли за підтримки Тернопільської кінокомісії. Захід увійшов до третього програмного дня Всеукраїнського форуму «Кінохвиля-2018». Подробиці у сюжеті Анжели Шови. «Пакет» – короткометражна 18-хвилинна художня стрічка, жанр – комедійний детектив. На екрані перші кадри. Після перегляду на сцену виходить знімальна група, зал аплодує. Режисер стрічки Максим Мельник за фахом кухар. Це його перший фільм. Над ним працювали близько місяця. Зйомки, які проходили на 4 локаціях Тернополя, тривали 3 дні. У фільмі задіяні непрофесійні актори. Максим Мельник розповідає сюжетну лінію. Одного прекрасного зимового вечора молода, симпатична жіночка йшла додому і в провулку натрапила на труп чоловіка, якого задушили пакетом. Ось. І два детектива, майор Гунько і його помічник, молодший лейтенант Петрушка, вони змушені цю справу розплутати тепер. Тим більше, що це не перше вбивство в місті, вже четверте. Ось. І їм належить дуже гарно попрацювати для того, щоб вияснити, хто ж це все-таки зробив. Весь фільм – це одна велика метафора, і це впирається одне в одне. Це як людина вбиває, так і природу, так і природа вбиває людину. Максим Мацегорін у фільмі виконав роль помічника детектива. Це такий персонаж пустоголовий, я б сказав. Це все весь фільм побудований на стереотипах. Насправді, наприклад, якщо відійти від теми, швидка не забирає трупів. Є спеціальні автомобілі, які це забирають. Так само і тут був майор Гунько, він був такий заштампований, і Петрушко – заштампований персонаж різних фільмів, там, такий збірний образ. Голова Тернопільської кінокомісії Леонід Бицюра – продюсер фільму «Пакет». Каже, стрічку зняли за кошти меценатів. Цей фільм – це, власне, зусилля команди, звичайно, наш внесок. І, скажу так, об'єктивно, це в рази дешевше вийшло, ніж подібні стрічки подібної якості, які випускаються в Україні. Мар'яну Чернецькому фільм сподобався. Я зрозумів, що не можна викидувати пакети на вулицю і смітити на вулицях, і фільм мені дуже сподобався. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Зазначив фільм «Пакет» зняли за підтримки Тернопільської кінокомісії. Зйомки, які відбувались у Тернополі, розпочали 3 грудня цього року. Монтаж стрічки завершили 20 грудня. У Тернопільському ліцеї номер 21 спеціалізованій мистецькій школі імені Ігоря Герети відкрили мультимедійну лабораторію. На відкриття прийшли 120 учнів. Вони взяли участь у майстер-класах зі створення мультфільмів, каже ініціатор створення мультимедіалабораторії Юрій Кулик. За його словами, це перша в Україні шкільна мультимедіалабораторія. Більше у сюжеті. Це майстер-клас зі створення пластилінової анімації. 19 школярів інструктує мультиплікатор Тетяна Ясінчук.
Я працюю по всій Україні з майстер-класами і з дітьми особливо. Я працюю в Чорткові. Я вважаю, всі діти мають знати основу анімації, як це робиться. Просто щоб пояснити комусь, щоб пояснити самому собі, як зроблений мультик, який вони дивляться. Дівчатка зроблять букви, летерінг, так? І зроблять квіти, які будуть розкриватися на цьому летерінгу. Ми зробимо це покадрово, тобто ми будемо фоткати, а потім ще розкривати мак, більше фоткати, знову розкривати його, ще фоткати. І тоді накладаємо їх при монтажі і створиться ефект, що це один рух, що цей мак відкривається природньо. Я роблю квіточки, мак і ромашку. Я зробила надпис лайк і ще робимо сердечко, щоб сердечко вийшов лайк. Я думаю, з цього вийде якийсь мультик. Майже 30 учнів вчаться озвучувати мультики. Як це робити, демонструє учасниця тернопільського музичного гурту «Тік-ту» Наталя Багрій. Ми записували спочатку одну доріжку, потім другу, потім третю і так далі. Ми накладали доріжку на доріжку, і у нас виходив великий музичний твір. Комп'ютерні анімації діти створюють разом з режисером Іваном Яснієм. 15 школярів поділилися на три групи, кожна з яких обрала тему мультфільму. Дівчатка вибрали собі, що дві змії повзуть одна напроти другої. От вони проповзли, виповзли за кадр, вони вирівняли далі пісочок. І мультик закінчений. От. Це впродовж десь 15-20 секунд, 20 хвилин. Виходить у нас такий невеличкий мультфільм на 3 секунди. На 3-4. Молодці, це група, яка себе назвала А6. Ми підписуємо свій мультфільм, ми написали А-6. І зниз така вовка. І хвилька. Зараз має вийти приблизно 70 кадрів. Змійки вперед проповзли. Бачите, вони поповзли потім і виходять з кадру, і потім А6, все. На даний момент є закуплено частину обладнання, зокрема це комп'ютерна техніка та мультимедійні дошки. Зараз буде ще дозакуплено обладнання, це саме для зйомок. Це будуть фотоапарати, це будуть освітлення і також зараз проводиться реконструкція актового залу з якісною акустикою. Техніку для мультимедіа-лабораторії закупили за 100 тисяч гривень. Це частина коштів, які виділила обласна рада на комп'ютерне забезпечення ліцею, каже директор навчального закладу Марія Гудима. Чому саме наша школа? Ми зовсім недавно отримали статус експериментального навчального закладу всеукраїнського рівня. Мультимедійні лабораторії, мультимедіа – це експериментування. По мірі набору груп ми, звичайно, напевно, будемо формувати віковий вік, будемо враховувати діток, ну і будемо працювати. Це буде два рази в тиждень, я думаю, а далі побачимо. Марія Гудима розповідає, заняття у мультимедіа-лабораторії планують проводити після уроків. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини. У Тернополі стартував Кубок випускників з футболу імені Зиновія Савицького. Сьогодні відбувся перший тур змагань. За словами заступника директора дитячо-юнацької спортшколи з футболу та інших ігрових видів спорту Андрія Яблонського, цього року участь у Кубку беруть 10 команд. На футбольному полі – команди спортсменів 1996 і 2000 років народження. 22-річний Юрій Захарків останніх півроку грає у литовській команді «Атлантас». Раніше виступав з донецькою командою «Олімпік» у прем'єр-лізі України. Закінчив я спортивну школу після 9 класу, я поїхав, мене запросили в львівський Карпати, то я швидше покинув. А за рахунок турніру, ну, задоволені, що збирався рік, збираємося, всі бачимося, бо так, якої можливості немає десь побачитися, хто де вже зараз старші. А так дуже приємно і самі хороші емоції від турніру. Тарас Мороз закінчив спортивну школу 5 років тому. Зараз професійно займається футболом, грає за тернопільську команду «Нива». Гра була складна, бо нас було, ну, нас ще не всі поз'їжджалися. Завтра планується, що всі мають під'їхати, всі хлопці. І завтра, думаю, буде легше, так що 2000 рік, то молоді випускники багато сили мають. У цих змаганнях беруть участь спортсмени 10 вікових категорій. За словами заступника директора ЮСШ з футболу та інших ігрових видів спорту Андрія Яблонського, наймолодші учасники змагань – 17-річні, найстарші – 33-річні. Цього року зібралося 10 команд, вони розділені на дві групи. По 5 команд, система розіграшу по кругу, з двох груп виходить дві сильних команди, грають полуфінал і фінал. Відповідно,
в фіналі зустрічаються і отримують кубок. Сьогодні проходить перший тур. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. За результатами першого туру гравці 2001 року народження виграли з рахунком 1-0 в команди 1988 років народження. Рахунок 0-0 у спортсменів 1992-1993 років народження. Спортсмени 1996 року народження обіграли футболістів 2000 року народження з рахунком 2-1. В нічию зіграли спортсмени 1998 і 1999 року з рахунком 1-1. Про це розповів інструктор-методист дитячо-юнацької спортшколи з футболу та інших ігрових видів спорту Віктор Вересюк. Як повідомив заступник директора спортивної школи Андрій Яблонський, такі змагання проводять 9-й рік поспіль. Переможців Кубку випускників визначать у неділю. І 23 грудня на Тернопільщині відбудуться вибори голів об'єднаних територіальних громад. У зв'язку із цим дивіться додаткові випуски новин у неділю о 13:30, 19:00 і 20:45. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 20:40. І залишайтеся з нами далі в ефірі «Звіти наживо».